Слава Ісусу Христу! Амінь! Вірю в те, що я хочу.
Хтось радиться, хтось споглядає, хтось розмірковує, хтось задає його колись вчити, хтось із книжок, з інтернету. Неважливо, яка це форма, за якою ви йдете, за якою ви несете мудрість. Важливо, що це формою заради Христа. Заради Христа це означає заради єднання Небесне Слово. Не відкидайтеся, це не словарні слова. Це наша сутність. Поєднатися з Богом, жити з Богом. Це правда. Віримо в це чи не віримо, живемо так чи не живемо, але це правда. Ми неодноразово говоримо, повторюємо, незнання закону не звільняє відповідальності. Це одна частина, але можна сказати, що незнання закону це означає, що його немає. Незнання чи небажання розуміти Бога, сприймати Бога, жити по Божому, це не означає, що Бога нема всього це. Я собі знаю. Це неправда, не можна так обманюватися. Тому сказано, тим, хто прожив, тим, хто розповідував, тим, хто це пройшов через себе, пройшов через городинного випробування, от їхні поради, практики життя, найцінніше, що є сьогоднішній день. Живі порадники, які були з нами, книжки, які треба читати. Не новини треба читати. Ще раз розкажу. Не новини треба читати. А книжки треба читати. Ті, які наповнені знаннями для душі, для розуму, для моралі, для життя. Ось це треба читати. Пам'ятаємо класичний фільм «Собаче серце», що не треба серці газети читати на ночі. В газети це вирішують, я так нічого не мав, коли я їх не читаю. Тому що сьогоднішні мас-медіа управляють тих, хто хочуть управляти вашим розумом. Що читати? Скільки вбили, скільки вмерло, скільки чого сталося. Все проходить процес. Наприклад, нещодавно почув, розказую вам. Я як дітям із школи роз'яснюю якісь задачі. Наприклад. Я буду неточним цифром, наприклад. На столі лежало 10 яблук. Уже позитивно. В сім'ї було троє дітей. По скільки яблуків ставиться кожен день? Один приклад. Інший приклад. На столі лежить 10 гнилих дітей, 10 гнилих яблук. Скільки одне з цих гнилих? 2 на 3 сили. По скільки яблук достатньо сіння? Одні ті ж яблука, ну вже, це згниє. Це на курсе, дитина має дітей. Або інші варіант, вже по іншій полоцькій системі, чи приходить в людину. Ще знову ж негативно. Тобто навіть на дитячому рівні, навіть на предметному чи щось інше, не можна приходити засвідчувати ваш розум із цієї дитячої літератури, яка є. Але це приклад подають в ігровій формі. Наприклад, піші, чисто старі писи. Це те, чим наповнює в ці дні розум свій.
духовним чи чимось іншим, грається багатьом і силом. Ну, наприклад, поля сусід. Грається і стукає так, так похлопає дитину в обличчі і каже, це є поля. І вона радіє, бо є поля. І дивіться, і чіває. Складає таку губку і каже, баран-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 
виросте поверхи, виросте баранок. В ігровій формі все. Ну це ж ми в що ми граємо? І ми кажемо, що 9 годин вже забули, напевно. Ми мали дивитися о 9 годин, де мали нас коронавірус. А я думаю, що частина на 9 годин, які новини не є. Що там коронавірус? Червона зона, біла, синя, біла, тільки померла. Того прошу, там, пропуск, де коронавірус. Ну і байк, що сказав. І така розмова християн і час. Чим наповнений твій розум, чим наповнена твоя душа, тим наповнене твоє життя. Але твоє життя наповнюється і робить людина вчинки тим, чим вона живе. Але сказано про всі вчинки, пожнеш привички. Посієш привички, пожнеш характер. Є дикому
Богом назначені, і не є те, що ми йому в нашому фізичному значенні. Тому сьогодні це перша кола від поста. Це не момент думки. Ну, я вже на цей час спав. Море виправне від бездія свого. І ми сьогодні розповідаємо. Задумуємо, наповнюємо, продовжуємо боротися, наповнюємо себе тим, ким ми хочемо себе бачити в Бога. А християни себе хочуть бачити в Бога виключно святим і виключно наслідником Царства Небесного. Інші християни не може бути. Не може бути іншого права, відчитися через право. Важно.